24 серпня вся Україна відзначає дуже важливе свято – День Незалежності. Усі ми пройшли чимало випробувань, і немало залишається попереду. Але водночас залишаємося сильними та незалежними. Я люблю Україну. За те, що вона Україна, багата, родюча, гарна, найпрекрасніша на планеті Земля. За те, що вона є Україна. За те, що вона є українською і має бути українською державою. За те, що ми тут живемо і будемо жити. Я люблю Україну. За природу, за людей доброжелательних, працьовитих. І то, що ми тут народилися, це наша батьківщина, і треба любити, якою би вона не була. Люблю за землю, люблю за свій народ. Пишаюся ним, бо нас самі кращі люди, самі гарні, самі прекрасні жінки. Це не тільки я говорю, це кажуть в усьому світі. Нам є чим пишатися. Щиро дуже вітаю. Найкращий день в Україні, День Незалежності. Бажаю всім міцного здоров'я, багато радості, успіхів, хто працює в роботі, а хто відпочиває у відпочинку, на благо незалежної України. День Незалежності вітаю Україну, щоб завжди Україна була такою малозвучною, такою мирною, щоб вона була країною українцям, бути такими же трудолюбивими, мирного неба нам всім. Дорогі шановні українці, вітаємо вас з Днем Незалежності, здоров'я, наснаги, творчості в житті, не здаватися ніколи, радості, щоб в житті все відбулося. І я думаю, що разом ми будемо будувати нову країну, нашу Україну. Я люблю Україну. Україна – це моє життя. Струмок серед гаю, як стрічечка. На квітці метелик, як свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Василь Симоненко. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшлися усі китки історії. На ній відпрацьовано усі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу її немає ціни. Ліна Костенко. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для всіх ти мертва і смішна, для всіх ти бідна і нещасна. Моя Україно прекрасна! Пісень і волі сторона. Олександр Олесь. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки, щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже, народу і многоя, многоя літа. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі, в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і у кожному серця ударі.